Добрий день! Я Антоній Щук, це урок української мови для 11 класу. Сьогодні аналізуватимемо прикметники, що перейшли в іменники. Деякі прикметники втрачають свою функцію виражати ознаку предмета. Натомість починають називати предмет чи істоту. Такий перехід прикметника в іменник називають субстантивацією. Субстантивовані прикметники відповідають на запитання «хто?», «що?». Виступають у ролі підмета й додатка. Спробуємо визначити прикметники, що перейшли в іменники. Поставте відео на паузу. Уважно прочитайте сполучення слів. Черговий учень, поважний дільничний, мій знайомий. У яких сполученнях слів є прикметники, що перейшли в іменники? Черговий учень. Черговий є прикметником, адже виражає ознаку учня. Який? Черговий. Поважний дільничний. Поважний – прикметник, а дільничний – іменник. Адже маємо на увазі не когось, пов'язаного з дільницею, а поліціянта. Хто? Дільничний. Мій знайомий. Знайомий слугує не для вираження ознаки, а для позначення особи. Хто? Знайомий. Субстантивацію поділяють на повну і неповну. Повна субстантивація – це явище, за якого прикметник завжди вживають у ролі іменника. Його називають іменником прикметникової форми. Наприклад, про приміщення – учительська, професії – лісничий, прізвища – зелений, коцюбинський, хвильовий, горовий, географічні назви – хмельницький, кам'янське, вилкове, рівне. Неповна субстантивація – це явище, за якого слово паралельно вживають і в ролі прикметника, і в ролі іменника. Наприклад, черговий, учений, майбутнє, сучасне, минуле, молодий, військовий, пряма, ламана. У реченні ми думаємо про наше майбутнє, майбутнє є іменником, виконує синтаксичну роль додатка. А в реченні на нього чекає майбутнє потрясіння, майбутнє прикметник, що виконує синтаксичну роль означення. Спробуємо попрактикуватися. Проаналізуємо субстантивовані прикметники в реченнях з текстів сучасних українських авторів. Поставте відео на паузу. Позначте ті речення, де є прикметники, що перейшли в іменники. Їх у Косові чекав юрист Мирослав Лаюк. І не було в Чермошному ні в малого, ні у старого, ні у грішника, ні у праведника іншого бажання і щирішої молитви, ніж оця щоденна і незмінна, єдина, Марія Матіос. Батько вже старий, сімейним бізнесом більше займається Деніел, але в них ніби відкрилося друге дихання, Володимир Даниленко. А зараз разом визначимо правильні відповіді і проаналізуємо їх. У першому реченні є географічна назва Косів. Іменник, що утворений від прикметника. Відбулася повна субстантивація. У другому реченні маємо назву населеного пункту Черемошне. Як і в попередньому реченні, маємо прикметник, який зазнав повної субстантивації. Також слова «старий» і «малий» вживаються не на позначення ознаки, а на позначення людини. Тут нам трапилася ще й синекдоха. Пригадайте, що це. Старий і малий – однина, але авторка має на увазі всіх старих і всіх малих у Черемошному. У третьому реченні слово «старий» виражає ознаку «батько який?» – «старий». Хоча слово «старий» може бути прикметником неповної субстантивації, тобто як іменником, так і прикметником. Але в цьому реченні є прикметником. Сьогодні ми обговорили, що таке субстантивовані прикметники. Дізналися, що субстантивація буває повною й неповною. Дякую за увагу. Не забувайте про конспект і тести до уроку. Це допоможе краще запам'ятати матеріал. До нових зустрічей. Нехай вам щастить.